Прямо зараз долучаємо ще Микола Шамбіра. Він є радником міністра соціальної політики України. Пане Микола, доброго дня вам. Доброго дня. Маю до вас перше запитання стосовно підвищення пенсії. Зростуть, щонайменше мінімальна пенсія зросте на 50 гривень. Роз'ясніть, хто скільки буде більше отримувати і, можливо, вже проанонсуйте наступний рік, коли там будуть збільшення пенсій. Так, у грудні у нас останній етап підвищення пенсії в цьому році. І дійсно таки це пов'язано з зростанням прожиткового мінімуму. Відповідно, прожитковий мінімум є мінімальною пенсією. Тому ті категорії, які отримують саме мінімальну пенсію, вони отримують пряме підвищення. Крім цього, підвищуються всі надбавки підвищення, які залежать від прожиткового мінімуму. Тобто це механізм, який по надбавкам там невелике підвищення, от стосовно мінімальної пенсії, це 57 гривень підвищення самої мінімальної. Я розумію, що це невелике, але це, я ще раз скажу, останній етап в комплексі, який передбачає це підвищення. Хочу сказати, що загалом мінімальна пенсія протягом року підвищилась на 8%. Якщо ми беремо, по суті, основне, чому ми з чим ми можемо зрівнювати, це зростання цін. Якщо зростання цін офіційно на спочатку року 2%, то заплановано 7%, то ми на сьогоднішній день маємо все рівно вищий показник, ніж той, який ми очікуємо по цінам. І, по суті, такий же механізм закладено і на наступний рік зростання прожиткового мінімуму в розмірі трошки вище, ніж зростання цін. Для того, щоб догнати ті відставання, які були в попередні роки. Зрозуміло, проанонсуйте наступний рік, так. Так, теж хочу сказати, що досить серйозним питанням підвищення і досить суттєвим, на мій погляд, є питання з 1 січня зростання мінімальної заробітної плати. Ті особи, які старше 65 років, у них мінімальна пенсія стає 2400, тому що мінімальна зарплата зростає до 6000 гривень. Також планується індексація пенсій щорічна, планується також підвищення прожиткового мінімуму двічі на рік з липня і з грудня. У нас планове підвищення – це квітневий перерахунок пенсій в зв'язку з працюючим пенсіонерам. Ще планується встановлення за президентськими ініціативами доплати до пенсії тим особам, які старше 75 років. Тобто графік такого зростання є на сайті Міністерства соціальної політики. Можна подивитися, які планові зростання пенсій плануються саме у 2021 році. Пане Миколо, я ще вас питаю, не знаю, чи це ваша компетенція, але ми почали з експертом перед цим говорити про субсидії, і наступного року загальний розмір цього субсидійного фонду, він менший, ніж, наприклад, цьогоріч. З чим це може бути пов'язано? Чи означає, що менше людей матимуть доступ до субсидій? Я хотів би сказати, що все рівно реальні цифри ми побачимо вже тоді, коли будемо бачити, які ціни йдуть на комунальні послуги, бо ще до кінця все не затверджено. Але які фактори тут впливають? Перше питання, я би зауважив з приводу мінімальних пенсій. Ті люди, які отримують мінімальні пенсії, проживають одиноко, нікого більше немає. По суті, вони взагалі їм зростання цін ні на що не впливають. Як відсоток вони сплачували за комунальні послуги, певний, так, від доходу, то цей відсоток залишається незмінний. Якщо зростає комунальні послуги, то воно покривається все субсидії. Тобто цей механізм працює. Стосовно якраз такого питання, що більше впливає. Якщо ми дивимося зростання цін, то ми повинні дивитися на зростання, який відсоток цін. Так? Тобто якщо ми маємо, наприклад, зростання інфляції, я вже сказав, з початку року йде 2%, трошки більше, так? А середня заробітна плата, от ми спостерігаємо, на сьогоднішній день зростає десь на 10-12%. Тобто ми бачимо, що доходи людей більші від зростання цін. Залежно від цього, от ми побачимо, яке буде зростання саме тарифів. Якщо воно буде вище, ніж середня заробітна плата, тоді потрібні будуть вищі витрати на субсидії, тому що буде перевищення витрат над доходами. Тобто оце ті орієнтовні цифри, які ми повинні очікувати. Стосовно пенсії, я вже сказав, мінімальна пенсія також на наступний рік зростання передбачається 9%. Стосовно індексації пенсії, десь на рівні 11% можна очікувати.
Тобто це ті показники, які впливають і, ну, будемо так казати, вони визначають співвідношення по субсидіям, чи більше треба буде грошей, чи менше. Єдине зауваження, я хочу вас уточнити. Андрій Павловський, експерт, у нас говорив про те, що наступного року вже буде коефіцієнт 20%. Це та межа з доходу, яку мають, понад яку люди мають право на субсидію. Чи торкнеться вона от найбідніших верств, от людей з найменшою пенсією, якщо в них, ну, зараз 15%, я так розумію, це вище сплачує держава, то буде 20% для всіх уже? Ні, 20% не буде, воно планувалося з травня цього року, 2020 року, і воно було відмінено. Тобто сума, навіть по суті, я скажу так, що ті громадяни, які оплачують зараз в опалювальний сезон, сума субсидій призначена уже в листопаді, з початком опалювального сезону. І з січня місяця вона не буде змінюватися. Тобто вже вона призначена, і доходи жодним чином не впливають. І воно призначено з 15%. Тобто тут просто, мабуть, застаріла інформація трошки, те, що було раніше. Зрозуміло. Опалювальний сезон почався, субсидії вже кому мали призначити, призначили. Дякую вам за всі ці коментарі. Микола Шамбір, радник міністра соціальної політики України, був гостем цієї частини нашої програми. Далі будемо говорити.